Господи, помилуй.
десь ректор говорив про подію свяченця Романа, що в принципі нема що коментувати. Ми маємо в нашій спільноті ще одного священника. І я думаю, що не помилюся, якщо скажу, хто якого священника. І що знаєте, це Романа ближче, думаю, погодиться зі мною і студентом, який викладав. Маємо нагоду привітати його в нашій спільноті на цій першій літургії. Вже співали многі літа в понеділок, я думаю, що це ніколи не забагато. Владика при свяченні, особливо кінець свячень, сказав дуже важливу річ. Ті, що були в Юра, багато з нас не було, що покликання священника, входження у священство, це також входження в хрест, посуду, критицизму зі сторони вірних. І це тяжкий хрест, бо всі недоліки мої, всі священники спадуть на того молодого. Всіх священників, які були перед нами, також будуть спадати на... починаєш підставляти плече, але також всі позитивні сторони будуть сприймати тебе, брати, як таким чином, який світ залишив останній священник, який був в їхньому житті. Якщо хтось для тої людини священник залишив поганий світ, будуть так тебе сприймати. І для того це є складно. Але це також дуже потрібно, щоб дійсно стів, незважаючи на те, що будуть тебе критикувати, будуть бачити всі твої найменші помилки, йти і не боятися, йти з Словом Божим насамперед, ти з тою надією, яку носиш в своєму серці, ти з тим духом, який даний тобі від Господа Бога, твої заслуги, але в дійсності, як певна благодать, для нас всіх. І я того тобі бажаю, щоб не знеохочуватися, не падати духом, помимо всіх тих труднощів, які перед тобою. Але з тою надією і з тим повною енергією тих свячень, які були нещодавно, і Господь стіплює тебе, додає сили, щоб йти далі. Сотвори, Господи, ноги і благі літа. Всі мої священники, бо це царське священство, яке дане є
нам разом з таїнством хрещення, миру, помазання, чинить нас те, що ми є священниками. Моє священство може в даний момент тільки вирізняться в тому, що це є, якби таке, сказати, те, що я служу вам, тобто поставлений як єрей, як цей присвітер, хоча це є набагато багато більше людей старших від мене, присвітер визначає старший. Проте я поставлю того, щоб служити вам. А свято ваше полягає в тому, що ви маєте нову душерсть і передати, що ви є священниками. А священниками це і ці люди, які повинні бути людьми. У християнин це передовсім людини. Ці людяності, ці людськості, такої правдивої, якої приніс нам Христос, бажаю всім нам, щоб ми дійсно могли стати як боги, як каже керівник Іванський. Дуже вам дякую. Так, ми маємо нагоду приступити до єрейського благословення. Я тільки нагадую, що заохочують до участі у похилення, коли є понеділок вечором і вівторок вечором. Дивіться за тими пропозиціями, які пропонує наш відділ, добрий і гарний. Але щоб брати участь тих з різних можливостей, і дає цей час Великого Посту. Thank you.